Людська халатність, що переростає у транспортний колапс. Саме так можна характеризувати рух рівненських маршруток. На недотримання ними графіку руху все частіше лунають скарги. Причину невдоволення рівнян дізнавались наші журналісти. Найбільш людні та найбільш небезпечні місця Рівного у період пандемії – зупинки громадського транспорту. Міські жителі, незважаючи на епідеміологічну ситуацію, чекають на транспорт у натовпі. Комусь на зупинці стояти доводиться 10 хвилин, а комусь – всі 50. Недовго приходиться. Півчаса, 20 хвилин. Хочеться, щоб частіше їздили. І хочеться, щоб міський голова трошечки, частіше була серед людей. Особливо найбільше мене цікавить той район, це район Північний. Ну, в основному я користуюсь 65-х. Це взагалі, оце тут 40 минут, 50 хвилин. Наглі, взагалі відношення, це щось страшне. Я їжджу 47-ю, їздять дуже погано, з самого ранку. Є, що добросовісні водії, а є, що ні. Що не їздять, не виходять на маршрут. Якщо немає першої, то півгодини завжди більше чекаємо. Також рівняни скаржаться і на рух маршруток у вечірній час. Деякі з них змушені пересуватись містом пішки. Я часто буваю в Києві і повертаюся пізно. І я від Чайки йду пішки, тому що маршруток уже після 9-8 вже немає. На північний добратися проблематично. Після 9-ї години. Мені б хотілося, щоб чим довше, хай буде менший там інтервал, але щоб вони такі ходили, люди працюють, нічні зміни, тому є така необхідність. У міському управлінні транспорту та зв'язку про скарги рівня на незручності пересування містом маршрутними таксі знають та готові вжити жорстких заходів щодо деяких перевізників. Сьогодні в нас була виробнича нарада, на якій було зазначено про те, що якщо не будуть і в подальшому виконуватися умови договору, які передбачені договором, то буде з ними розірваний договір. Тому ми самим перевізникам вручили вже попередження про розірвання договору. Тому вони мають на це місячний термін. Якщо ситуація не покращиться, то буде договір розірваний. До причин незадовільного руху маршруток міські чиновники відносять нестачу кадрів та поганий технічний стан транспортного парку. На сьогоднішній день нас не вистачає водіїв. Практично у нас має працювати в місті порядка 600 водіїв. На сьогоднішній день у нас є 350 водіїв. От через то таки є, проблема і в дечому заключається і в тому. В декого машина там обломана, там з мотором стоїть, який не хоче також вкладати кошти в ремонт, тому що він знає, що він не відіб'є цих коштів. В декого є, що машина стоїть, а водія немає. От такі є проблеми. В управлінні транспорту сподіваються, що перевізники покращать свою роботу та роботу своїх водіїв. Адже, за словами посадовців, розірвання договору призведе до тимчасового погіршення руху одразу на декількох маршрутах. А поки чиновники намагаються вирішити ситуацію, питання про пересування рівнян містом залишається відкритим. Ілля Томашевський, Денис Субот, Богдан Котнюк. Новини Рівного.